не встигла в тому відео. Дивіться, це капуста у мене. Капуста декоративна. От вона у мене, ви ж мене замовляли, хто замовляв, де ви її поставили? Я поставила на вулиці, тут у затишку на порозі, поливаю. Ну, так вона в мене росте. У вас де росте, розкажіть. Ну, як вона себе почуває. Я нею так загорілася цією капустою, така вона класна. Ну, коротше, мені показували, яка вона прямо така в людей виростає безпроблемно. І вона дуже любить холод. Вона буде цвісти тоді, коли вже в осінь, коли жара спаде. Тому будьте до цього готові. Не ждіть, що вона серед літа зацвіте. От так от. А я ждала. Я би ждала, якби мені не сказали. Тому дякую вам за інформацію. Усім всіх обіймаю. Ви у мене найкращі. Може, ще там хтось хоче замовити, то пишіть. Ще ніч попереду буду пакувати. Червоний край, чорна та щуки є в наявності, аромати, кали є з Києва, відправка, гейхери в горщиках з Києва, хто там ще, як вона, жимолость, шапочка, по 75 гривень. Дякую за перегляд.